Привіт! В цій партії я зробив одну нахабну невиправдану жертву, але так склалося, що потім суперник помилився і там знайшлась одна дуже гарна комбінація. Тому ця партія варта уваги. Беріть чайок, давайте дивитись, що ж трапилось. Білі почали партію ходом Е4, я відповів С5, і після С3 я граю Ж6. Суперник же грає кінь Ф3, і після ходу слон Ж7, це сицилійський захист, варіант дракона. Тут білі грають Т4, після розміну кінь С6. Білі відповіли слон С4, і після ходу Е6 зіграли кінь С3. Я атакую центр ходом Д5, і після розміну білі відходять слоном на поле Б3, що виявилося помилкою. Я не дуже розумію, чому вони вирішили відійти, якщо цього пішака можна забрати. Але давайте продовжувати. Я зіграв кінь Е7. І після ходу H3 рокірував. Тут білі вирішили зв'язати мого коня, зігравши слон G5. Я ж розвиваю свого слона на поле Е6. Після рокіровки граю H6, зганяючи цього слона. Слон відійшов на Е3. Я тут граю кінь F5, атакуючи цього слона відразу. Білі відповіли ферзь D2, але тут я міняю цього слона і граю ферзь D7. Тут білі поставили свого ферзя на поле F2, і я розвиваю свою туру на поле Е8. Після ходу тура Е1 також вирішив обмежити простір на ферзовому фланзі, зігравши А6. І після кінь H4 я поставив свого коня на поле Б4. А білі відповіли ферзь Е2. Тут я вирішив проштовхнути свого пішака Ж, атакуючи коня. І після того, як кінь відійшов, я вирішив зробити одну жертву, одну нахабну жертву. Я просто пожертвував свого слона на полі H3. І після того, як білі забрали, побив у відповідь ферзем. Тепер білий король відкритий, але за це у білих фігура. Тут білі переводять свою туру, щоб прикрити свого короля. Я ж граю тура Е6. Хочу також перевести свою туру, якось тут підключити її в атаку. Білі зганяють мого коня, конь відходить на С6. І тут білі нарешті побили цього пішака d5. А я поставив свою туру на поле Е8, з'єднуючи тури. Тут білі пропонують розміняти ферзів. Звісно ж, я не погоджуюсь, я даю шах. І після того, як білі перекриваються турою, я просто відходжу своїм ферзем. Білі вирішили піти вперед конем. Тут я його розміняв і виграв пішака. Доволі дивне рішення за білих. Знову ж таки, але що тут зробиш? Тут білі знову помиляються, граючи кінь С7, атакуючи мою туру. Але мені також потрібно бути обережним, тому що це була не просто атака тури. Після того, як кінь відійшов, тепер білі погрожують сетям на полі F7 з шахом, що буде дуже неприємно. І тут я вирішив захистити пішака турою, але вибрав не ту туру. Потрібно було захищатися саме цією турою, тому що таким чином я також виграю ось цю вертикаль. Але я захистився другою турою. Білі повернули свого коня. Чому саме важливо було ходити ось цією турою? Тут знаходиться ось така тактика, яку білі не знайшли. Потрібно було поставити коня під бій на полі F4, але якщо чорні заберуть цього коня, білі б'ють з шахом на G7 і виграють ферзя. А якщо не бити цього коня, наприклад, відійти ферзем, то цей кінь тут продовжує робити мені неприємності. Тепер білі можуть піти на G6, ось така вилка, користуючись ось цією зв'язкою. Також ця ідея з взяттям на полі F7 знову поновлюється. Тут у мене вже великі проблеми. Але, на щастя, для мене білі цього ходу не помітили, а зіграли ось такий хід Е4. І тепер уже знаходиться тактика на мою користь, яку я знайшов. Ви можете також спробувати її знайти, поставивши відео на паузу. Ось такий хід, після якого неважливо, чим візьмуть білі. Якщо бити пішаком, буде ось такий шах, і цей чорний слон просто домінує. Тепер
білі змушені перекриватися, але тепер я можу дати ще шах. І після відходу короля ми просто забираємо цю туру. А якщо тут брати слоном, як було в партії, буде все той самий шах. І після перекриття я просто забрав цю туру. І це вилка. Я забираю ще одну. І тут білі зіграли ще один хід, але потім в них закінчився час. Ось така партія. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Буде більше таких відео. До побачення.